як там кажуть, очі би їли, а рот та й не дуже хоче. Наїлася я тих черешень, я вам скажу, до полуниці навіть не дійшло. Щось мені здається, я ж зашвидко з'їла, тепер у мене живіт болить. А такі ще були грандіозні плани на той вечір, ну знаєте, щось таке. В хаті прибрати, то сміття всяке повикидати, щось не складалося в мене того всього. Ой, на нічого, зараз може йду та й розрухаюся трохи, а то щось мені недобре пішло. Вже таблетку треба пити від того живота. Якби ніколи черешень не їла, я вам скажу. Ой, та й так, та й таке. Словом, не їжте багато. Що їх полуниці так багато накупило? Я взяв собі відро і віник. Певно, зараз перейдуся, позбираю жуки. Я прошлого разу, як крупив від фітовтори, то тільки бачив щось 5 чи 6 корчиків. Якщо більше нема, то воно, в принципі, не вартує крупити. Але якщо буде більше, то тоді візьму і покроплю. Ось моя бульбочка. Думаю, зараз за хвилин 15-20 я її перебіжу. Подивлюся, чи збільшилося жуків, чи ні. Перейшов вже по городі, позбирав. Ще мої помічники мені допомагають морально. Це мої маленькі помічники. Що ти сидів? Що? Тобі того треба? Ось тільки я назбирав, подивіться. Багато. Фактично, воно не вартує крупити поки. Я знаю, що тобі треба. Ми тобі дамо в баночку, там будеш дощерці розводити. Нехай розводить, ні? Себе на фазенді. Добре? Дати тобі? А потім привезеш бабі назад. Ні. Так. Та дечко, то кака, то не знали, де, що ти? Ти колорадський жук. Ну, не чорний жук. Помагай на нього пальчиком. Ну, файне, то кака. Помагай пальчиком на жучка. Ну, чого ти нам бульбочку їсть? А? Та дайчик що буде їсти? Ще перейшов, покрупив по двірі, вже поміж плити полазла трава. Фактично вже 2 місяці тому я крупив. Але то не було дощів, трава так скоро не росла. Та тепер знову буде на деякий час спокій. Все, на сьогодні треба вже закруглятися, досить з тими роботами, треба йти відпочивати. Взяв собі гамачок, зараз прив'яжу на свої дерева, трохи буду відпочивати, релакс, так сказати. Ой, того, під цей, під вишнями, там під вишнями, під черешнями, стояв старий з молодою. Я не буду стояти, а буду собі лежати і відпочивати. Сонечко вже йде до заходу, фактично ще 10 хвилин, і сонечко вже піде відпочивати так само. Добрий вечір, хто буде жити? Добрий вечір. А ось твоє чудо. Ледве ми чуєш, вигнала так чудо. Пек! А чо? Та бери її, а чо? Поселиш десь там? А якщо до тебе, то вона вже тут, як тут. Ти, Оксана, ось скільки того життя, та не жалій собі і не жалій людям, чого? Вона хотіла з внуком назвати, тепер будемо. Ні собі, ні людям, то не дурний казав.